32 роки тому в центрі Києва відбулася мирна акція студентського протесту, яка в новітній історії України отримала назву «Революція на граніті». Студенти українських вишів висунули численні вимоги тодішній комуністичній владній верхівці, чого вдалося домогтися протягом 16 днів протестів та як це змінило історію країни у нашому сюжеті. Молодь так дуже активно задекларувала своє прагнення. Чим цікаво? Бахмут, Полтава, Маріуполь, металургічний технікум. Цього дня, але далекого 1990 року, на Майдані Незалежності, який тоді мав назву «Площа Жовтневої революції», були розташовані намети. Українські студенти, переважно з львівських та київських вишів, оголосили голодування і висунули численні політичні вимоги. Студентський майдан, революція на граніті, перша революція. Її називають по-різному. Та в новітній історії України це беззаперечно була перша наймасовіша акція протесту. 2 жовтня на Майдані Незалежності зібралось близько сотні протестувальників. Та студенти мітингували не лише у столиці. Протест мав свою так звану розгалужену мережу і проходив в інших містах України. Тож вже 17 жовтня до акції долучились десятки тисяч українців. Те, що відбулася революція на граніті саме в 90-му році, воно не можна в жодному разі применшувати значення, тому що саме моя думка, що саме революція на граніті дала такий поштовх до швидшого здобуття незалежності України і дала розуміння українцям, які в той час були радянськими громадянами, що ця незалежна Україна можлива. Що це не якась абстракція, це не якась мрія якихось опозиціонерів, а це та реальність, яка буде надходити. Що людина, що нація, вона має проходити якийсь певний шлях. І цей певний шлях – це від залежності, тобто від того своєрідного такого дитячого якогось стану. І в даному випадку, якщо брати націю, то ми були залежні від зовнішніх факторів, від, скажімо, Росії чи Союзу і тому подібне. Де ми не могли самі приймати рішення, де нам диктували. До незалежності. Ми зараз оцю незалежність далі продовжуємо виборювати. Оксана Забушко, Анжеліка Рудницька, Соломія Павличко, Олександр Ірванець, Вахтанг Кіпіані. Це лише невеликий список тих імен, які зараз вважаються представниками культурної еліти країни. А тоді вони були одними із тих, хто протестував на Майдані. Історики та дослідники зазначають, що такий спротив тодішній владній верхівці – історично важливе та значуще явище, яке, можливо, і не досягло усіх попереднього озвучених вимог та беззаперечно запустило незворотні процеси і допомогло зробити чіткий зріз в уявленні про українську свідому молодь, яка не готова миритися і може боротися за своє майбутнє. Для самих учасників революції на граніті протести не були чимось романтизованим та випадковим. Це було свідоме рішення у прагненні жити в іншій країні. Ті, хто голодували, одягали на себе білі пов'язки. Інші протестувальники – чорні. Безпосередньо дотичність до організації революції на граніті мало дві всеукраїнські спілки. Це саме студентське братство Львова на чолі з Маркіяном Іващишиним, а також всеукраїнська спілка студентів, яка була очолювана Олесем Дунієм. Третім був Олег Барков. Він був із Дніпродзержинська і представляв Дніпродзержинську українську спілку. Українську студентську спілку. Вимоги студентів були чіткими – націоналізувати майно комуністичної партії, відмовитись від підписання союзного договору, організувати позачергові вибори парламенту на багатопартійній основі та відправити у відставку голову уряду Віталія Масолу. У Михайла Канафоцького збереглося багато телеграм, які надсилали на Майдан протестувальникам. Надходили вони з усієї країни та з-за кордону. Саме Михайлу деякі знайомі приписують вперше озвучену назву «Майдан Незалежності». Чоловік каже, що не пам'ятає, чи саме він це вперше озвучив. Майдан, як такий, тоді ми так спочатку його собі наші жартома називали «Зона вільного від комунізму», але назва «Майдан Незалежності», вона так само виникла тоді тут. Вже десь, напевно, 60-го числа, в мене є телеграми, ще можна подивитися. І там вони вже писали, площа Незалежності, голодуючим студентам.
15 жовтня акція протесту набрала чисельних обертів. Студентська спільнота оголосила загальний страйк. Тоді до них на підтримку вийшли робітники та звичайні містяни. Згодом протестувальники, прорвавши міліцейський кордон, організували біля Верховної Ради ще одне наметове містечко. А вже 17 жовтня Верховна Рада вирішила частково задовільнити вимоги студентів. За проголосувало 34 народних обранці. Як наслідок, Віталія Масолу відправили у відставку. Ірина Прокопишин, Георгій Воронов. Новини «Правда тут».